привіт! З днем народження! Моя ти найрідніша! Я вітаю тебе! Залишайся завжди такою красивою і молодою! Мамо, а тут тобі ще від хлопців вітання! Щастя, здоров'я! Братове! Давай заспіваємо много літа! Давай! Многое літа, літа, многое літа! Многое літа, літа, многое літа! Мама. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. Віталь, синочок, ну передзвони мені, я ж хвилююсь. Це мама. Мама, як це що мама, хто ж ще? Господи. Добрий день. Вибачте. Населений пункт Щастя, Алло. російські найманці обстріляли Ну, Толя, це ти, я думала, це Вітер дзвонить. Що? Не дзвонив. Я сама його кожну годину набираю. Ну, от зараз займаємо лінію, а може він дзвонить. Толя, ну що? Ой, Господи. Так, все. Все. Купи мені новий телефон. Можливо, цей вже не ловить. Добре? Толя? Доця? З днем народження! З днем народження. Мам, давай сюди квіти. З днем народження. Я заберу. Ну як ти іменинниця? Я нормально. Ти мені купив телефон? Ні, ну я ж торжественно хотів. Ну нічого, торжественно буде, коли Віталь вернеться. Я зараз хочу тільки одного. Хочу, щоб почути голос сина. Все. Нічого не хочу. Мам, це я вибирала. Телефон крутий. Тут саме модна камера. Зображення просто супер. зайчик. Я тобі ще YouTube налаштую і навчу інтернетом користуватися, га? Добре, біжи, налаштовуй. Я думаю, що якраз Віталь не може через цей старий телефон додзвонитися. Ну що, пішли їсти. Пішли. Пішли. Де твій телефон? На що? Може, він мені не додзвонився, тебе набирав. Ну що таке? День же закінчується. Хіба таке було, щоб він мене не привітав? Ну, може, не зміг, може, телефон розрядився. Я місця собі не знаходжу. Хіба він не міг у друга попросити? Ну, Ніна, він же ж не на спортивних змаганнях, це війна. Вон они, укропы. Водки. Снимай. Нормально там досматривай. Гранаты ищи. Ушлепки мне. Так, этот ранен перевязать. Вон они, сволочи. По мирняку стреляли, а мы им помощь оказываем. Как звать? Звать как? Швидченко Віталій Анатолійович. Старшой кто спрашивает? В камеру смотри. А? Мама! Дивись. Звать как? Швидченко Віталій Анатолійович. Старшой кто спрашивает? Я лише хотіла YouTube налаштувати. Че сюда пришел? Ты че пришел-то? К мамке хочешь? Поганий телефон ти мені подарував, Толя.
думаєш, у мене криша поїхала? Іди сюди. Дивись. Осколкове проникаюче плеча. Можливо, зачеплена кістка. Операція потрібна. Крововилив у лівому оці. Це від забиття голови. Ймовірно, струс мозку середнього ступеня. Розширені зіниці. Больовий шок. Що це значить? Це значить, що він живий. Розумієш, Толя? Віталій Швидченко. Ми вранці дзвонили. Шановна Ніна Петрівна і Анатолій Сергійович. На даний момент ваш син перебуває у полоні на непідконтрольній території. Я від імені держави Україна хочу запевнити вас, Слухайте, залиште в спокої цю державу. Ви можете щось від себе сказати без цих папірців? що… Послухайте, я не А вповноважений. хто вповноважений? Тихо, тихо, Толя. До того ж, тут є елемент державної таємниці. Якої державної таємниці? Де моє дитя і що з ним? Цю державну таємницю в інтернеті транслюють. Послухайте, держава Україна дійсно робить все можливе, аби витягнути вашого сина з полону. Нам що робити, а? Скажіть що-небудь по-людськи, не по-дежурному. Ждать, мамо, і молитися. Я не буду просто ждати, як це. Я не можу просто ждати, Толя. Толя, пішли. До побачення. Зараз я зосереджуся. Зараз тут. Я Ніна Петрівна. Я Ніна. Я не можу. Я не можу. Поверніть мені мого сина. Віддайте мені мого сина. Мам, може, якщо так важко, іншим разом запишемо? Зараз успокоюсь. Зараз, доця, не лякайся. Поверніть мені мого сина. Поверніть мені мого сина. Поверніть мені мого сина. Можна зібрати материнську делегацію, написати на ім'я президента, не знаю, прем'єра, журналістам на телебаченні. Я за ці дні пів свого життя прожила. Віриш? Всі відповідають одне. Держава проводить усі необхідні заходи. Ну так. Да. Якби ж та держава була готова до такого пекла страшного, це ж вся армія тисячі моїх вітелів. Розумієш? Діти в шортах і в'єтнамках прямо з пляжу на фронт пішли. Я списувалась з матерями в інтернеті, у котрих діти теж в полоні. У всіх одне й те саме. Чекайте. Компетентні органи займаються вашою проблемою. Чекайте на обмін. Чого чекати? Поки його розстріляють. Чи поки він сам від ран помре?
Кредитні органи. Нін, в тебе ж там вже в молодості ухажор був. Як його? Андрюха. Ну ти ж здуріла. 25 років пройшло. Так. Пускай. Привіт. Привіт. Ну, чого раніше не прийшла? Чого чекала? Ну, от тепер вже нічого не чекаю. Бач, прийшло. Допоможеш? Гординю переступила. Приступила. Ладно, давай сідай. Розмова не швидка. Кави нам. Алло, Гена. Привет. Привет, привет. Сразу скажешь, что надо, или академию будем вспоминать? Да ладно, Ген. А что ладно? Если звонишь через линию разграничения, значит тебе что-то здесь надо. Ну, допустим, надо. Ты там еще при делах? Помочь особо не смогу, сразу говорю. Выкладывай суть вопроса. Послушай, мне тут паренька дома вытащить надо. Он к вам попал. Ну вот как-то бы придумать. Паренек безобидный, обычный солдатик. Не больше недели, как у вас. А тебе это зачем? Если бы не надо было, не звонил бы. Родственник. Попадалово. 1030 точно готовь. Узнаю. Тебе позвонят. Ясно. Какие действия? Тебе позвонят. Когда тебя набрать? Я же сказал, позвонят. Меня не набирай. Понял? Ладно, будь. Так, Андрій, слухаю. Значить, новини такі. Є люди, які допоможуть викупити. $30 000. Скільки? $30 000. Гарантій немає, а інших варіантів теж. Рішення за тобою. Ось. Ось ще 6. Я Славку машину продав. Хотів 5, а він дає гроші і каже, бери, знаю, що у вас біда. Майже 12. Бач. Треба 30. А знаєш, я автосервіс продав. Мене на тому тижні запитували. Ти що? Ти ж ось стільки років будував. Нічого. Побудував одне, побудую друге. Ні, нам син потрібен на якийсь там бізнес. Підйомничок, новенький, діагностика. А головне, у хлопців руки золоті. Не знаю. Может, за полцены. Слухай, так я ж і так за мінімалку поставив. Розумієш, у мене син у полоні і грошей на викуп треба. Твои проблемы, старичок. Я его туда не отправлял. Нехай це на твоїй совісті буде. Підписуємо. Лады. Пойдем подпишем договор. Добрый день. Вот ваша подпись здесь и здесь. Не могу найти, где ключ. В ящику десь подивися. Ну все, чики-пики. С налогами я распетлял. А ты на своего майданутого пацана бабки получил.
Що ти сказав? А? Ты услышал. А ну повтори. Да пошел ты! Ты охренел, что ли? Толя, Толя! Толя, Толя! Толя! Вызывай скорую! Не втримався. Побачив у його морді морди тих, хто в нашого Віталя стріляв. Толечка. Ну, він же не стріляв. Ніна, як так вийшло, що вони і ми поруч живемо? Ти бачив ті відео з Віталем? Ні, тут під подушкою візьми. Славко за автосервіс гроші приніс. Ах ти. Зозулька моя. Ось. Ніна, схоже, ти не зовсім розумієш, хто я. Співробітник СБУ не може передавати гроші за полоненого. А хто? Ось. Це контакт людини, котра допоможе. Він в Лисичанську. Звуть Леший. Гроші треба передати в руки. Так що треба туди їхати як можна швидше. Можна? Проходь, так. Глядь, сідай, Ніна. Жара. Вікна закриєш душно, відкриєш, сунуться в кожну шпаринку. Прости, Господи. Санітарочки їх оце з утра трохи поприбивали. Тут температура вже як на пляжі. Ну, я їх тепер вітаю. Ніна. Ось. Ми тут зібрали, хто скільки міг. Гроші невеликі, але тобі вони точно зайвими не будуть. Валентина Степанівна, я хотіла ще відпустку попросити за свій рахунок, ясно. Ой, ну який в тебе свій рахунок? Пиши заяву. Відпустимо свій рахунок. Петрівна, добрий вечір. Ваш чоловік спить, стан нормальний, показники стабільні. Добре, на пару секунд. Толечка. Толя. Прокинься. Що сталося? Щось погано? Нічого не сталося. Не переживай, послухай мене. За Віталем треба буде їхати нам самим. І передати гроші тій людині, що витягує наших хлопців. Ага. До чого я поїду? Ти? Ну, хто ж поїде? Толечка, ні. Ну ти зараз точно не в тому стані. Розумієш? А кожен день дорогий. Кожна хвилина дорога. Ну, я подумала, що я з'їжджу. Я тебе не відпущу. Куди ти поїдеш? Я тебе не відпущу. Не психуй, я прошу тебе, ляж, послухай мене. Ну, послухай мене, рідний. Ну, послухай мене. Послухай. Я туди і назад. Ну, скільки це займе? 2 дні. Ну, максимум тиждень. Я впораюсь. Правда, я тобі дзвонитиму кожен день. Я тобі кожну годину дзвонитиму. Ну, ти мені дуже потрібен тут. І потрібен здоровий. Рідний мій. Ну, без варіантів.
Доця. Доця. Навідуйся до батька і взагалі дивись мені тут. Добре? Ось телефон мого друга із СБУ. Він в курсі. Якщо що, дзвони. Добре? Мам, все буде добре, я вже доросла. Ми впораємось, чесно. Все, пока. Я пішла. Добрий ранок. Я їду, синочок. Їду. Поїзд з полученням Ужгород-Лисичанськ прибуває до станції Миргород. Ноги убери. Поїзд номер 46 відправляється з першої колії. А кому говорю, ноги убери? Волонтер? Ага. Сегодня волонтер, а завтра актер. Тебе как больше нравится? Колбасу будешь? Яку ковбасу? И выпить что есть? Самі пийте. Угу. Брезгуешь. А я для тебя товар не жалею. Ясно. Что тебе ясно? Тараш. Вот это что сейчас было? Это что, ты меня сейчас типа так обидела, да? Только ничего у тебя не получилось. Я не обидчивый. Ты же мне типа звание дала, да? Вот мы сейчас с тобой это звание и обоим. Самі пийте. Рискуешь, мне больше достанется. Вот ты говоришь, торгаш. Виколана. А кто же мне поможет? У меня вон дочка в Миргороде, а я сам славяно-сербска. А ты вот, мадам, откуда такая? Я з Житомира. Западенко. Так вот, чтоб ты знала, славяно-сербск это вот на той стороне. Угу. И там я никто, и тут я никто. Вот вы все тут такие умные. А жить как? Мне вот это вот между вами катайся. Жили ж мирно. Жили хорошо, по красоте у нас все было. Так что нас щипают? Вот объясни, что этим политикам от нас надо от всех? Слухайте. Що ви хочете, а? Ви б самі менше сіпались би. Угу. По красоті у вас було. Чого ви на той референдум побігли? Отсоєдиняємося. Ну і що? Що? От кого ви відсоєдинилися? Чи до кого ви прилипли? Ну скажіть мені. Ну скажіть. Тепер
Шарпаєтеся з цими клетчатими сумками. Подобається? Слышь ты, что ты мне тут втираешь сейчас, а? Объясни, ты там была? Вот скажи, ты там... Ой! Що це? Ударилась? Ні. Ладно, все, хре. Меняем тему. Я Бодя. А я Ніна. Ты пройди, полчаса еще. Нина Петровна, вы мне звонили, я Леший. Садитесь. Ну да. Тут поговоримо. Вы решать приехали или что? Ось. Швидченко. Віталій. Тут особисті дані. Молодец. Солидно подошла к вопросу. А бабки? Тебе сумму сказали? 30-ка. Ну, привезеш сина, получиш бабки. Ну как ты себе это видишь, мамаша? Я приеду туда и скажу, давайте мне пацана, а бабки я завтра привезу. Да меня за ноздри подвесят. Ну, значить, не порішали ми з тобою, Леший. Ну, значит, не порешали. Стопэ, мамаш. Давай половину вперед. И то только потому, что у меня репутация железная. Или ничего не будет, Нина Петровна. Відвернись. На. Рахуй. Рахуй. Нормально погоняла. Буду дыню чморить. Порядок. Що далі? Далі
Далі жди, мамаша. Скільки ждать? Ну, тудем-сюдем, давай завтра в 15 часов на этом же месте. А до завтра мені куди? Ну, хату сними, ну не моя проблема. Все, свободно. Скільки? Беру недорого. Ну, место в комнате комната не отдельно устроит. Да? Давай. По рукам. Пошли. Чекай. Не отставай. Ну ты, мать, даешь, а? Тить твою. Ты бы лучше эти бабки в унитаз смыла. Ну, він сказав, що завтра привезе після обіду. Подруга, ты не обижайся, но вы там на этой большой земле вообще все долбанутые, что ли? Ну, сказал он тебе, что он леший. Другой тебе скажет, что он домовик. Ой, телефон у тебя его есть. Так они эти симки копейки стоят. Они каждый день телефоны меняют. А бабки гребут лопатами. Маш. Що, Маш? Так це що виходить, що він мене кинув? Выходит? А ти його знаєш, цього Ляшу? Он не наш. Залетный пассажир какой-то, верняк. Зараз абонент знаходиться поза зоною Нет. досяжності. Ну ты что, не вкурила? Кинули тебя. Після сигналу. Вот никто сюда не позвонит и не приедет. Вот я забожусь, правда. Берем все мочки. Алло, Слухаю. Андрій, ну все. Твій Леший кинув мене. А ти гроші віддала? Я ж казав, ніяких гарантій немає. Та нафіг мені твої гарантії? Тим більше їх відсутність. Добре, я зараз спробую з'ясувати. Ясно, Не думай, що це так просто. ясно. Що ясно? Дай мені пару хвилин. Товариш полковник. Я тобі передзвоню, дай розібратися. Ти мені більше не дзвони. Тут обережно треба. Угу. Я сама розберуся. Ніна, не психуй. Толічка. Алло. Ніна, ну нарешті. Толічка, ну як ви там? Ну добре, а ти як? У мене все добре. Зустріла кого? Угу. А Віталь? Ні. Ні. А коли? Ну, це так швидко не робиться. Я ж не піцу замовляю. Тоді я їду. Я тебе прошу. Толь, Ну що прошу? Ну що? заспокойся. Яке Ну, заспокойся. Все йде по плану. Точно. Угу. Ти впевнена? Як там Даринка? Приходила? Ви сьогодні забігала. Ну, бач. Ніно, точно все добре? Угу. А ну ти плачеш? Ну все, ти мене не затримуй. Ніно, Тому що я чекаю дзвінка. Угу. добре. Все. Ти дзвони. Капітан Кузьменко. Алло?
Добрий день. Добрий. Це Ніна Швидченко. Швидченко, мама? Так. Угу. Мама старшого сержанта Віталія Швидченка. Я слухаю. Ви знаєте, я зараз у Лисичанську. Можна до вас у частину потрапити? Ми слухаємо їхні переговори. Там російські кадрові частини стоять. Ну, а якщо і парня, то командири все одно росіяни. Вон у мене в столі їхніх білетів воєнних пачка. Гібридна мать її війна. Там їх там нет. Тут ми вас туди не посилали. Луплять по гражданських об'єктах. Луплять за спин людей. По госпіталях наших, по лікарнях. Полоненими торгують. Контрабас ганяють. А у мене кожного дня то міномет, то град, то міномет, то град. А відповідать – спостерігайте. Спостерігаю. Отаке от паперове перемир'я. Добре. Давайте до діла. Перше. Леший. Наші хлопці його вже ведуть. Не один день, місяць ведуть. І скоро вичислять. Ви не перший, він з багатьох так от родичів гроші взяв. Але він віддасть. Ніде не дінеться. Друге про хлопців. Радіоперехоплення показало, що вони тут, через річку. В Красному Лучі або в Сливано-Сербську. Прямо коло нас. Ну то як можна туди перебратись, на ту сторону? А? Ну, може, вже якось би я Так, мама. просила би, вимолила б. Ну там теж Так. люди є. Ну давайте тільки без самодіяльності. Ну ще вас там не шукали, ні? Ну, Камер. Це мама швидкого. Угу. Кублік організував. Свій. Сам ночуєш десь. Ну, знайдеш. Давай. Плюс. Найголовніше, хлопці живі. Значить, і витягнемо. Ясно? Так. А тепер відпочивати. Завтра на поїзд і в Житомир. Добре? я... Так. Мама. Тут мої накази не обговорюються. Все, за мною. Це мій ключ від дому. Я ще у школі з ним ходив, пам'ятаєш? Так. А зараз хай у тебе побуде. Я як повернуся з війни, ти мені відкриєш ним двері. Добре? Добре. Все, последняя передачка. Открывай. Иди я сам. Будь. Ёкало мене. Опять вагонное видение. Передо мной явилась ты. Как божество, как вдохновение.
Короче, как куча всякой ерунды. Что надо? А ти ж із славяно-сербська, так? Ну, допустим. А мені туди дуже треба. На ту сторону. Куда туды? Ты бендеровка украиномовна. Твои туды закончатся на первом блокпосте, а дальше на подвал. Короче, не уговаривай, не возьму грех на душу. Скільки? Мне хоть скильки, хоть стюльки, мне по барабану. Тебя ж посадят. Ну, добре, я іншому заплачу. Стопе. Нам інших не надо, мы и сами не свои. У мене там син у полоні. Я за сином їду. $5 штук баксов. Дві. Я половину зараз віддам. Ну, мені ще дитину викупати. Бодя. Ладно, черт с тобой. Поехали. Прошу, мадам. А что? Косарь это уже не грех, а заработок. Правильно, братан? Давай, Нинок, давай, шевели поршнями. Ну что, Нинок, ты меня не любишь? Я тебя боюсь. Ой, Господи. Знать меня погубишь. Ой. Ой, Николай, пойду и утоплю. Бодя! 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 Фу, Господи. Фу. Ну я ж думала, ти втопився. Такие, как я, не тонут. Придурок. Давай. Там ничего не бьется? Ничего там не побьется. Давай резче. Тут до станицы Луганской круг 80 км. А так 15 минут, и мы дома. И вопросов меньше, и все свои. Давай свою сумку. Зараз, чекай. Ловлю. Тримай. Ой. Алло. Ти що? Ти що зробив? Ти псих? Ты же хочешь, чтобы нам жахнули? На вибро ставить надо было. Та я б поставила, ти б почекав би трошки. Нормальний, Господи. Нина, здесь не чекают, здесь стреляют без предупреждения. И запомни, тут закончилось. Началось там. И вот там тебе телефон вообще не нужен. Если возьмут, паспорт проверять не будут, а будут проверять телефон. Так что все. Спасибо мне скажи. Спасибо.
Только язвить не надо. Я, между прочим, жизнью рискую. Все, сиди тихо.